Союзники з НАТО не виконали своїх обіцянок щодо постачання озброєння Києву, заявив генеральний секретар НАТО напередодні. Візит Єнса Столтенберга до Києва став цілковитою несподіванкою. Про нього не знали навіть журналісти, допоки не побачили генсека на спільному із президентом брифінгу. Ну, а на ньому розповіли, чого чекати від саміту НАТО в Вашингтоні, коли в Україні з'являться нові патріоти, як Альянс хоче упорядкувати військову допомогу для Києва. Олена Чернякова знає усі деталі. Іноземний гість зустрінеться із президентом. Таку звістку отримали десятки журналістів. Її прибули на Банкову у понеділок зранку. Там ми побачили прапори Альянсу, а отже гриф таємниці знято. А секретним гостем виявився генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у Києві втретє за період повномасштабної. А от тема розмови, в принципі, не зміниться. Ситуація на фронті, координація зусиль та саміт НАТО. Тепер вже ювілейний у Вашингтоні. До саміту НАТО приготування насправді тривають понад півроку. В Альянсі обирають, хто стане наступним генсеком. Як стверджують джерела, лідери країн уже досягли консенсусу щодо кандидата. Ним може стати прем'єр Нідерландів Марк Рютте. А от щодо України, такого консенсусу немає досі. Україна та Альянс досягли рівня відносин найбільшого за увесь час нашої незалежності, але не найбільшого з можливих. Україна буде в НАТО, вкотре заявляє генсек. Та поки триває війна, вступ неможливий. Та на цьому Київ і не наполягає. Президент просить лише про політичне запрошення до Альянсу. Торік у Вільнюсі цього не прозвучало, бо проти були США та Німеччина. І ці важковаговики, схоже, позиції не змінили. Столтенберг не каже це прямо, втім нагадує, що для запрошення потрібні усі голоси «за». Я дійсно вважаю, що по праву Україна буде в НАТО. Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягти на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства і що цей день настане якомога швидше. Та зараз передусім на порядку денному зброя. Артилерія 155-го калібру, далекобійні ракети, системи ППО, зокрема «Петріот». Наші потреби перелічує на брифінгу президент. Їх же обговорюють і на закритих зустрічах. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів. Натомість генсек не приховує. Раніше партнери затягували з поставками. Тому для стабільної підтримки Столтенберг хоче створити фонд у НАТО. Я вважаю, що потрібні багаторічні фінансові зобов'язання, що наша підтримка України не короткострокова і не передбачувана, а є тривалою і прогнозованою. Москва повинна зрозуміти, що вони не можуть перемогти. 100 мільярдів від НАТО для України – це нова ініціатива генсека. Та чи має вона право на життя? І як змінить допомогу від Альянсу для Києва? Важливо розуміти, досі НАТО не надавало допомогу Україні. Уся підтримка йде на двосторонній основі між Києвом і країнами-партнерами. Ідея ж Столтенберга – створити фонд, де члени Альянсу координуватимуть зусилля і внески для підтримки нашого оборонного комплексу. Для нас дуже важливі деталі. Важливо, щоб це було не за рахунок двосторонніх обсягів, які відзначені нашими угодами щодо гарантій безпеки. Бо саме безпекові угоди допомогли Україні пройти період, коли Конгрес США затягував із голосуванням допомоги. Зрештою, дискусії щодо фонду триватимуть. Важливіше, що маємо зараз. Поставки озброєння почалися. Є й позитивні рішення щодо ракет для патріотів. А от чи стане більше самих систем – питання не визначено. Ми працюємо над додатковими системами Петріот. Важливо їх відчувати не на словах, а відчувати в небі, в реальному захисті неба. Ну і, звісно, передова. Стабілізація на фронті, і це насамперед залежатиме від постачання зброї. Тому стабільна логістика зараз пріоритет для Альянсу. Ми робимо все можливе, щоб наші оголошення перетворилися якомога швидше на реальні поставки, тому що кожен день має значення.
Врешті генсек НАТО не відповідає за поставки зброї для фронту. Але саме Єнс Столтенберг координує можливості союзників у НАТО. До України, ймовірно, це був його останній візит на цій посаді. А от із нашим президентом вони точно зустрінуться, принаймні у Вашингтоні, на саміті, куди Столтенберг запросив Зеленського. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, «Ми Україна Марафон», єдині новини.